Раніше в цьому спортзалі в Одесі діти займалися чирлідингом, але 24 лютого все змінилося. Тепер тренери навчають підлітків, як захистити себе від різних проявів ворожої агресії. Спочатку фізична підготовка. От нас блокировано, от ми стоїмо. Да? Ми вводимо руку, нанеся удар сюди. Нанеся удар, він робить шаг назад, у нього відкритий пах. Да? Дальше вот уже, естественно, поднимается, он падает, и мы с ним делаем, что хотим. Проєкт під назвою «Юнацька Січ» організували на базі місцевого козацтва, щоб допомогти підліткам 14-17 років побороти страх і почуття безсилля. Для цього і заняття з рукопашного бою. Ми учитуємо антропологічні дані наших підопічних. Вони намного легші, скажімо так, і менш виносливі, ніж взрослі люди. Але, тим не менше, є методика, вже наработана методика прийомів, яка дозволяє оказати сопротивление взрослому подготовленному человеку, даже если у него в руках находится оружие. И тренування зі спортивною пневматичною гвинтівкою. Організатори переконані, коли в країні війна, вміння поводитися зі зброєю може врятувати життя. Підлітків також вчать, як діяти під час обстрілів та надавати першу допомогу. Коли хтось постраждав, не тільки ми, як і оказати собі першу медицинську допомогу, і щоб не розтерятися, допомогти і товаришу, і близькому, который пострадал. Зараз такий складний час, що нам всім це необхідно. Ми не знаємо, що в нас буде завтра. Заняття відвідують і дорослі, зокрема ті, хто не мав подібного досвіду. Віталію 38, він працює в ІТ. Дружину з дітьми відправив за кордон, а сам хоче стати більш підготовленим до екстремальних обставин. Тобто, вот эта ситуация, в которой мы оказались, она показала, что если ты подвержен эмоциям, если ты не можешь здраво мыслить в экстренных ситуациях, то ты уязвим, и ты не сможешь защитить свою семью. Окрема увага на курсах історії України. Тут, спираючись на документи та факти, викладачі розвінчують найбільш поширені міфи та фейки російської пропаганди. Сучасна Москва, да, вона каже, що це один народ, що це наша земля, їхня земля, так? От, і що вони прийшли цю землю визволяти. І на цих заняттях ми показуємо, хто така Московія, де її корені, і як вона вже протягом майже 400 років веде оцю експансію на нашу землю. За 3 місяці «Юнацьку Січ» відвідали вже більше сотні слухачів. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.